Комунальне підприємство «Міськ Зелентрест» розпочало війну з амброзією. На пустинній ділянці поблизу вулиці Генерала Петрова рослину алерген кропили спеціальним біорозчином. Головний інженер підприємства розповідає, важливо впоратися з амброзією до того, як вона зацвіте. Цей період зазвичай припадає на початок серпня. У нас 9 участков на предприятии. Обработкой занимаются 4 участка. То есть мы поделили город на 4 части по районам. И в каждом районе происходит обработка. Плюс эффективным методом борьбы сегодня является просто механический, да, то есть скосить эту амброзию. Нагадаю, існує навіть карта розповсюдження амброзії.